Вночі ворог вкотре атакував Україну дронами камікадзе, не оминуло і Буковину. Та завдяки силам протиповітряної оборони вдалося знищити два ворожих безпілотники. Однак уламки збитого шахеду завдали немалої шкоди у Дністровському районі. Більше подробиць далі у сюжеті. Вночі 25 травня Росія знову намагалась завдати масованого удару безпілотниками. В Україні було оголошено повітряну тривогу. Цього разу російські війська акцентували удари по заходу. 10 шахедів силами ППО було знищено у Львівській області. Ще один дрон камікадзе на Прикарпатті. Ніч була досить неспокійною і для Буковини. Протиповітряна оборона знешкодила ворожий дрон у Дністровському районі нашого краю. Уламки, які після збиття впали на території району, спричинили пожежу одного з гаражів на приватній садибі. Так само було пошкоджено три прилеглих будинка. Максимально швидко відповідними службами була ліквідована пожежа і відпрацювання, що стосується місця падіння. Деякі служби продовжують далі працювати. Внаслідок падіння збитого шахеда є багато пошкоджень споруд у приватному секторі. Розбиті вікна, вибиті двері, пошкоджені покрівлі. Власникам пошкоджених осель невдовзі відшкодують збитки, зазначає начальник Чернівецької ОВА Руслан Запаранюк. Є ціла програма «Є відновлення», яка працює на теренах України. Є відповідна процедура. Вже з цим працюють на місцях і з тими жителями, які зазнали пошкоджені їхні будинки. Найближчий час, я думаю, що для цих жителів буде надана допомога для відновлення житла. Уламками безпілотника також пошкодило надземні газорозподільні мережі, внаслідок чого в населеному пункті Дністровського району було припинено розподіл газу близько до 50 домоволодінь. Також пошкодило лінії електропередач. При падінні уламків було обірвано декілька ліній електропередач в Дністровському районі. Близько 140 абонентів знаходиться зараз без електроживлення. Найближчий час електроживлення було відновлено, всі відповідні служби працюють над цим. На території Сокирянської громади також було знайдено уламки ворожого безпілотного літального апарата, який було збито силами ППО минулої ночі. Внаслідок нічної атаки ворога травмованих немає. У Чернівецькій ОВА звернулись до буковинців із проханням не фільмувати роботу ППО та не викладати в соцмережах. Окрім того, людей просять під час повітряної тривоги обов'язково спускатись до укриттів. Ірина Задорожна, Андрій Дуротюк, Чернівецький промінь.